Українців, яких евакуюють з Китаю, розмістять у Гостомелі. Така інформація облетіла всеукраїнські ЗМІ та соцмережі кілька днів тому. За повідомленнями осіб, які перебувають у зоні ризику від ураження уханського вірусу, нібито мали розмістити у Київській міській туберкульозній лікарні номер 2. Вони знаходяться на території селища. Нашим журналістам керівництво лікарні цю інформацію спростувало. За словами очільника медустанови Віталія Маслюка, жодних розпоряджень щодо розміщення українців з Китаю у цій медустанові від Департаменту охорони здоров'я не надходило. Крім того, для лікування евакуйованих людей з Уханю у Київській міській туберкульозній лікарні немає жодних умов. Насчет цього можу сказати, що це все чутки, там ту больниця, вона не готова для прийому таких хворих. Є матеріально-технічні якісь наші спроможності, от, є якісь правила інфекційного контролю, а суміщати тим більше ослаблених хворих, вірніше підозрілих якихось осіб, які мають уже знижений імунітет, тому що вони можуть бути евакуйовані з підозрою, з якою? Простуді, нервно, якийсь там продаж, якісь такі стани, які передбачають зниження імунної системи взагалі. І ще в туберкульоз. Прекрасно.